Дай Боже всім учасникам гри почати знову. Мене звати Вова зі Львова і ось моє питання. Внаслідок незапланованої додаткової роботи ти зробив певну суму грошей, як ти з нею вчиниш. Перший варіант витратиш все на відпочинок дозвілля і розваги. Другий варіант половину суми додаш до своїх заощаджень, а іншу половину розділиш відповідно до своїх щомісячних витрат. І третій варіант. 10% витратиш на щось, що принесе тобі задоволення, а решту інвестуєш у розвиток справи, яка може стати додатковим джерелом твого прибутку.